Якщо ми беремо місто Харків, то у нас вночі сьогодні було 32 артилерійські обстріли, обстріли з танків, з реактивних систем залпового вогню. Знову ж таки, постраждав район північної Салтівки. Якщо ми беремо область, то вчора ми вперше мали ракетний обстріл районного центру міста Лозової. Значить, там постраждали більше, ніж 20 житлових будинків, пошкоджена школа, дитячий садочок, критична інфраструктура міста, влучили у відповідні котельні тощо, і всю ніч місто працювало разом із підрозділами ДСНС над відновленням теплопостачання, газопостачання, електропостачання до житлових масивів, до житлових безпосередньо кварталів. Значить, щодо евакуації, так само у нас критична ситуація в місті Ізюм. У нас на сьогоднішній час було заплановано зелений коридор, однак нам окупанти його не підтвердили. Місто зараз фактично знаходиться в облозі, і ми вимушені гуманітарну допомогу доставляти туди, скажімо так, іншими шляхами, але ми це робимо. Дякуючи, звичайно, всім абсолютно волонтерам, які об'єдналися і які дійсно працюють на кожного громадянина, який зараз потребує або медичних препаратів, або продуктів харчування, або інших засобів. Значить, так само, якщо ми там беремо наших військових, то дійсно ми бачимо, що ворог вже такими великими силами не намагається потрапити до самого міста Харкова. Він розуміє, що цю битву він вже програв. І він прибігає до дійсно таких ось артилерійських обстрілів. Якщо брати їх скупчення, то ми розуміємо, що вони зараз перегруповуються. І зараз у нас ведуться активні бойові дії саме в Ізюмському районі і навколо цього міста. І ми сьогодні вночі мали чергову перемогу. Ворог, якщо брати весь період війни, вже під Ізюмом втратив більше ніж 400 своїх солдатів. Крім того, дуже велику кількість військової техніки. І наразі ми чекаємо підтвердження від наших збройних сил щодо перемог та знищення літаків та вертольотів російських окупантів. І ми, як тільки буде підтвердження, одразу вам про це відповідно повідомимо. Пане Сінігубов, загалом по регіону, так, ви розповіли деталі от по тим місцям, які перебувають або у Чацьковій облозі, так, там, де є гуманітарні проблеми. По решті населених пунктів ситуації з тим самим мобільним зв'язком та забезпеченням інтернетом, він працює стабільно у випадку, чого одразу все лагодять, вірно розуміємо? Якщо ми беремо місто Харків, так, ми працюємо фактично з містом цілодобово. Наприклад, у нас було там перебито кабель, так званий 110-й. Ми розуміємо, що дві третини міста Харкова у нас мали б залишитися фактично без електроживлення. Однак всі служби спрацювали вчасно, і наші місцеві мешканці майже цього не відчули. Так само і з інтернетом, так само і з опаленням, і з водопостачанням тощо. Ми, звичайно, розуміємо, що зараз у нас знаходиться під тимчасовою окупацією місто Куп'янськ, місто Вовчанськ, де вчора окупанти намагалися влаштувати дешеву провокацію про нібито підтримку руського миру місцевими мешканцями, місцевим населенням. Однак отримали чітку відповідь, що це місто, як і всі інші, виключно українське, а люди, які там проживають, справжні патріоти своєї землі. Пане Олеже, як працює медицина зараз? Тому що ситуація складна. Розуміємо, що люди хворіють попри те, що війна, і певно, що комусь доводиться звертатися по меддопомогу. Звичайно, що ми всі ситуації з викликами, які ми стикаємося, ми їх оперативно вирішуємо. Наприклад, обласна дитяча клінічна лікарня у нас була евакуйована в інше місце і продовжує працювати. Обласна лікарня так само, військовий госпіталь так само. Якщо там беремо інші міські лікарні, вони наразі забезпечені всіма необхідними ліками, працюють у своєму штатному режимі. Якщо у нас лікарні підпадають на тимчасово окуповані території, звичайно, що ми змінюємо маршрути пацієнтів і робимо все для того, щоб люди отримували високоякісні медичні послуги наразі. Так, дійсно важко, однак, наприклад, вчора завдяки нашим народним депутатам, волонтерам ми отримали черговий гуманітарний вантаж. Це більше 8 тонн медичних препаратів, які
ми через наш логістичний центр розподіляємо між всіма медичними закладами, неважливо, це міські чи обласні, у нас працює зараз єдина мережа.